Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочу вам представити генератор від компанії «Алко», модель 3500CC. Додивіться цей ролик обов'язково до кінця і узнаєте про те, як отримати кращу ціну. Ось, власне, перед нами генератор цей знаходиться. Це простенький генератор, який можна тримати на підстраховці для дому. Можливо, у вас інколи зникає світло. Максимальна потужність лише 3,1 кВт. 3 кВт рекомендовано використовувати при 2,8. Що ще можна сказати? Дві розетки по 16 ампер. Є виход на 12 вольт. Ну, тобто, самий звичайний генератор. Там, не знаю, наприклад, вимкнути холодильник, коли вимкнули світло, ну і, можливо, декілька лампочок, якщо це економки. Ось, за кращою ціною я все-таки рекомендую телефонувати до нас, нашу компанію «Електромотор». За більш детальну інформацію також звертайтеся до нас. Мене скидки, ну, по «Алко» можна виторгувати скидки 20, а то й 23%. В залежності від, скажімо так, цінової політики, чи буде дана модель у акції, чи не акції. Ну, 20-23, думаю, це мінімум, що можна в нас отримати. Ну, і за детальнішу інформацію, можливо, ми не все тут сказали, звертайтеся до нас. Мене звати Сергій, компанія «Електромотор».